Поліція знайшла мікроавтобуси, на яких втекли бійці 7-го кілометру. Зараз опитують водіїв, щоб встановити їхню причетність до порушення та місце знаходження інших зловмисників. Транспортні засоби вилучені та направлені на експертизу. Дії людей, які влаштували погром, кваліфікували як умисне знищення або пошкодження майна та групове порушення громадського порядку. Дії правопорушників кваліфіковані за статтями 194-ю, умисне знищення або пошкодження майна, та статтею 293 грубове порушення громадського порядку. В рамках розслідування факту хуліганських дій із застосуванням травматичної зброї поліцейські встановили місце знаходження та вилучили два мікроавтобуси, на яких втекли підозрювані. Зараз їх водіями проводяться невідкладні слідчі дії та перевіряється їх причетність до цього злочину. Пошуки інших зловмисників тривають. Встановлено, що вони – працівники однієї з охоронних фірм. Порушення закону вбачається і у діях представників самого магазину, які, озброївшись травматичною зброєю та битами, умисно пошкодили майно підприємця. Поліцейські встановили 5 активних учасників. Нагадаємо, 2 червня на ринку 7 кілометр невідомі у масках увірвалися у магазин тканин, де влаштували погром зі стріляниною, внаслідок чого поранень зазнали 2 працівників торговельного закладу. Розуміючи,